Поліцейські відкрили кримінальне провадження за фактом нападу на фельдшера. Подія сталася 1 травня у Маріуполі. Невідомий чоловік побив та покусав співробітника швидкої. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти. Дмитро Данилов – фельдшер бригади швидкої допомоги. Саме на нього напав чоловік 1 травня на вулиці Левітана. Карета швидкої тоді поверталася з виклику на підстанцію. Деталі того дня Дмитро згадує так. Ми побачили, як чоловік нес собаку, в одну руку її голова, в другу хвост, і зразу з маха розбив ось цей от забор головою маленької собаки. Після чого попытался кинути нам її під колеса. Ну, водитель мій среагував, ми остановились. Я вийшов зробити замечання. У відповідь перехожий вдарив Дмитра в обличчя та вкусив за руку. Тут прокушена ногтева пластина, тобто тут, ну, кожні покрови, ну, сустави поки не згибаються, сильні отеки. Зараз поки приймаю лікування. За словами директора Центру екстреної медичної допомоги Ігоря Кияшка, на співробітників швидкої нападають майже щотижня. Це правонарушення, на яке однозначно повинна бути правоохоронна юридична реакція. Для того, щоб такого не повторялось впредь. Нападника на місці події затримали поліцейські. Ним виявився чоловік віком близько 30 років. За фактом нападу відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає виправні роботи до 1 року. Триває розслідування. Підозрюваного на час слідства, за словами Олександра Полосухіна, відпустили додому. Юлія Синельченко, Інна Ливанська, Євген Янько, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.